Запрошуємо усіх прихильників футзалу на перегляд чергового поєдинку п'ятого туру. Панга дуже легко і спокійно здолала Нептун. Як буде у цьому протистоянні, незабаром дізнаємось удар! Грала так у півсили. Романович, срібний призер минулого літнього чемпіонату, хоче щонайменше зараз забити, Гащук забиває. Ось тут потрібно відзначити Віталія, потужний удар середньої відстані. Ну, і... Читалося. Дума. Змістився Роман. Пробив! Гол 2-0! Ну що ж за провали у Еніксу в захисті? Таймат вирішив взяти Роман Заїка. Не завершилась четверта хвилина. Як... Так було учора. Все одно Лисичуку пощастило. Противна передача! 2-1! Браво! Тарас Мілянець! Інтрига буде жити. Впевнений гравець команди THG-UKIS. Ось є досвідчені гравці, є виконавці молоді, а це впевнений. Насправді удар з лівої ноги. Також наливайко своїм одноклубникам. Хотілося б їх побачити. Давненько ми не згадували прізвище Шумський. Романович повз ворот при своїй команді, але Романовський у тому числі. Гащук, муть на лівому фланзі. Можна віддавати зараз передачу. Простріл! Удар! Браво! 3-1! Виймайте, як то кажуть. Можна віддати передачу на правий фланг. Володимир Живан пробиває поворотом, але ну, це його. Розпочинатиме у другому таймі з центру ігрового поля команди Advantis. Там неважливо й на коліно. Романович. Льомир Дацько. Потрібен удар під поперечку за гвоздь. Ну і Волощак намагався пробити, але у підсумку залишився на м'ячі Чернісин. Передача! Голу не буде! Не реалізував свої намана Заїк. Саме травмований Олександр Тертиш. Забур'яник. Його удар непогано за гвоздь. Партнерів віддає тут же на лівий фланг. Козирема просить змінити позиції. Удар Живан! На жаль, не в це. Уже Елексу, а Венгі Юнайтед. Ну і потрібно нас доганяти. Ось ці фаворити, удар, м'яч у воротах, Романович. Ну це вже все. 4-1. Іван показує всі свої сильні сторони.